Ми знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі. Тут розпочали ремонтні роботи, частину вулиці перекрили. Біля фонтану Кульбаба за допомогою спеціальної техніки знімають бруківку. Демонтуємо на вивіз. Своє відслужила, буде свіже. Цю бруківку поклали всередині 1970-х років. Її безкоштовно віддадуть комунальним підприємствам Тернополя, розповів начальник житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський. Також, за його словами, планують реставрувати сквер В'ячеслава Чорновола. Там замінять фонтан Кульбаба на пішохідний фонтан. Вартість цих робіт – 6 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 5 мільйонів 100 тисяч з державного бюджету та 1 мільйон 200 тисяч із міського. Детальніше про ремонт фонтану розповів секретар житлово-комунальної комісії Тернопільської міськради Сергій Лупак. Роботи почалися, це добре буде, тим більше ви бачите, що даний фонтан, що є, він вже другий рік в занедбаному стані. Цього року він буде повністю відновлений, повністю його зовнішній вигляд буде відрізнятися від діючого. І це так як центральна частина міста, це вона буде теж слугувати для відпочинку населення. На пішохідній алеї зрізають липи. Після цього там замінюватимуть асфальт на бруківку, замінюватимуть каналізацію, додаватимуть місця для паркування. Замість зрізаних дерев висадять 30 червонолистих кленів. Це будуть знову червонолисті клени, які продовжують так звану червону лінію. На даний час ми зрізаємо існуючі дерева, тільки перший ряд. Тому що будуть проходити комунікації, це буде досить глибоко, вони знаходяться, буде велика яма, отже всі коренева система буде знищена. Так само, як і то саме було в нас і на першій частині, коли ми робили будівельні роботи. Тому зрозуміло, що дерева навряд чи виживуть. Тому було прийнято рішення, що зробити вже в одному вигляді, щоб воно виглядало якби єдиним вже порядком. Якщо комунікація буде знаходитись далі від дерев, то приймемо рішення, що все-таки окремі дерева ми залишимо. Ми запитали тернополян, які проходили вулицею, як вони ставляться до ремонту. Я вважаю, що потрібно. То для блага міста. Звичайно, краще, чому ж ні. Все треба, щоб робилося, і нам те подобається. Я думаю, що потрібно, це буде досить гарно виглядати. Бо зараз, на даний момент, так собі. Завершити ремонт планують до 26 серпня, розповів Олег Соколовський. Марта Журавель, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини.